На екскурсії можна почути буде про самих цих митців, про їхню стилістику, про їхню техніку виконання, про символіку, про сюжетні лінії, які там відбуваються. Коли людина просто оглядає самі ікони, самі образи, вона ковзає поглядом 15-20 секунд і проходить далі. А коли підійти ближче, вона тоді розуміє, що там щось є глибше, там щось є більше, то потребує більшого часу. Власне, для цього, для зручності, люди присядуть собі, будуть сидіти, споглядати.